Наступного тижня буде багато новин з Європи для України. По-перше, українська делегація повертається до роботи в ПАРЄ. Рішення про це ухвалила Верховна Рада. Перша сесія ПАРЄ цього року почне роботу 27 січня. Тож уже скоро наші депутати поїдуть до Франції у Страсбург. Але перед цим очікуємо новини зі Швейцарії. З Давосу на черговому всесвітньому економічному форумі від України будуть і президент, і прем'єр, ну і загалом велика делегація представників всього нашого політичного класу. Заплановане навіть засідання Національної інвестиційної ради. Цікаво, що у Давос збирається і президент Сполучених Штатів, а також від Росії той самий Дмитро Козак, з яким щодо питань Донбасу контактує помічник Володимира Зеленського Андрій Єрмак. Тож, можливо, говоритимуть у Швейцарії не тільки про економіку. Ми ж з вами зараз поговоримо саме про неї, про те, що взагалі очікувати цього року від української економіки та від реформаторів, які вже не перший місяць обіцяють дуже великі зміни. Наші гості Тетяна Острікова, депутатка Верховної Ради попереднього скликання та експерт з питань податкової та митної політики, і Тарас Козак, економічний експерт. Я вас вітаю. Дякую, що знайшли час для цього ефіру. Пані Тетяно, як вам всі ці новини про прем'єра Гончарука? На вашу думку, заслужив чи ні прем'єр на відставку? Вже. Ви знаєте, коли в держави є економічна політика, то на засіданнях уряду і на таких спільних нарадах обговорюють, власне, стратегії, плани, інструменти, за рахунок якого буде досягатися амбітний план у зростання економіки в 40%. Коли ж економічної політики немає в держави, і рівень дискусії окремих учасників цієї дискусії, ну, вкрай некомпетентний, то на таких засіданнях обговорюють те, як створити фон в голові президента, як президенту подати свої неуспіхи і розказати, що насправді це нормально і це норма. На жаль, без якісного професійного державного управління нічого не буде. Ми побачили завдяки цим плівкам, що немає абсолютно жодного плану, яку економіку ми будуємо, на які сектори ми робимо ставку, в тому числі в наступному році. А це рік пікових виплат по погашенню державних боргів. І ми знаємо, що наприкінці грудня вже була бюджетна криза і вже була величезна дірка в бюджеті більше 50 мільярдів. І уряд вже заліз у бюджет 2020 року, зокрема, профінансувавши видатки єдиним казначейським рахунком. Прослушка, але там дійсно прозвучала така фраза про цей дуже багатомільярдний борг. Як ви вважаєте, чи можна його взагалі закрити, що для цього потрібно зробити? Потрібно визначитись, яку економіку ми будуємо, які сектори ми підтримуємо. Якщо ми говоримо про промисловість, останні півроку падіння. Аграрний сектор – це також драйвер завжди був української економіки. Зростання, але дуже невелике, там трошки більше 2%. Торгівля, інвестиції дуже малі. В нас основний інвестор в економіку України – це заробітчани. І іноземці, які купують наші боргові цінні папери. Але їх не можна назвати такими справжніми інвесторами. Зрозуміло. Пане Тарасе, все так песимістично, як говорить пані Тетяна? Дійсно, в нас немає великої стратегії економічного розвитку на сьогоднішній день? Я не погоджуюся з тим, що на рівні уряду потрібно обирати певні галузі, які треба підтримувати. Ми повинні створити інвестиційний клімат, який привабливий для інвесторів, які будуть інвестувати в ті галузі, які для них є вигідними. Не повинен уряд визначати, сьогодні будуємо кораблі, завтра будуємо якісь там літаки, щось ще. Тому що це зазвичай, показує наша практика, виходить якийсь запорожець, який нікуди не їде і втрачаються величезні державні кошти. Що стосується макроекономіки, я вважаю, що ситуація досить непогана, тому що економіка зростає. Ми говоримо про якісь мінуси, так, промисловість впала на 7% місяць до місяця, але загально економіка зростає, інфляція низька. Долар, мені здається, що на рівні 24-25, якщо він залишиться, то всі показники в 2020 році будуть досить непогані. Дірка в 100 мільярдів – це така лякалка, яку я не зрозумію, як можна досягнути. Поки що говорять про 50 наявних. 50 мільярдів – можлива цілком дірка. Тобто, що таке дірка? Це менше доходів буде, ніж заплановані. В першу чергу, із-за того, що курс нижчий значно, ніж той, який запланований. Як ви думаєте, можливо, через саме це планують змінити податкову реформу? Зазвичай в нашій країні, якщо говорять про податкову реформу, це означає, що з бізнесу малого і середнього будуть вичавлювати ще більше грошей. Цього разу так може бути? Мабуть, так і буде. Єдине, що ця податкова реформа не буде працювати в 2020 році, тому що її будуть тільки ухвалювати в першому півріччі з метою запустити з 1 січня 2021 року. Але, на жаль, те, за що голосували за президента Зеленського і за «Слугу народу», це податок на виведений капітал серед планів комітету і очільник комітету
написав ці плани, там немає цього податку на виведений капітал, а є тільки більш жорстке відношення до економіки, ну, фіскалізація в черговий раз, тобто ще більше видусити з бізнесу. Уряд неодноразово говорив, що врятувати українську економіку може і відкриття ринку землі. Зараз це питання пробуксовує. Чому, як ви вважаєте, і чи як скоро до нього повернуться? Я думаю, що це питання вирішиться, і закон про вільний ринок землі і сільськогосподарського призначення буде ухвалений буквально в перших тижнях другої сесії, яка починається буквально за кілька тижнів. Також буде ухвалено закон про, верніше, не закон, а буде почата приватизація. Десь приблизно на початок весни планується продаж величезних вже компаній державних, які підготовлені радниками, проконсультували уряд, які для того, щоб продати вже, не відкладати в черговий раз і таким чином теж отримувати доходи в бюджет. Тобто ці дві речі, це важливі такі мають економічні... Мають трохи підлікувати українську економіку у найближчий рік. Так, і якщо ми почнемо рухатися цим шляхом більш швидше і активніше, я думаю, що не буде проблем з бюджетом також. Пані Тетяно, я думаю, що ви зі мною погодитесь, що ніщо так не знекровлює українську економіку, як тема корупції, в якій ви дуже добре розбираєтесь, як один із борців із нею. Прем'єр Гончарук часто каже, що відсутність топ-корупції є одним з головних досягнень цього уряду. Чи погоджуєтесь ви з ним, що оці сірі та чорні контрабандні схеми, корупційні схеми стали менше за останній час? Ви знаєте, я можу погодитись тільки з тим, що, можливо, корупційні потоки не стікаються прямо там в руки самої верхівки топ-чиновників. Так, але для мене маркерами відсутності корупції є, перше, судові вироки, ми їх поки що не побачили. Друге, вартість стягнутого в бюджет незаконно набутого майна. Ми також поки що цього не побачили. І такий дуже звичайний побутовий маркер. Чи можна сьогодні купити на ринку або, наприклад, в інтернет-магазині, наприклад, iPhone, який ніколи не ввозився в Україну офіційно? Можна. Значить, нам розповідають про те, що контрабанда вже... Верховної Ради, судячи з картинки, сидить з цими айфонами. І для мене це дуже простий маркер. Тобто сьогодні в магазині можна купити товар, який взагалі не призначений для ринку України і не міг би бути ввезений сюди легально. Отже, контрабанда є, а значить і чорні потоки від неї лишились. Більше того, якби ми вже побороли значну частину схем, то ми би тоді мали в бюджеті вже пройшов певний часовий проміжок часу, і ми би вже мали, часу, ми вже відчули певні угу. надходження. І я тоді хочу задати питання пану Тарасу. Якщо в нас в економіці все так добре, то чому тоді уряд зупиняв виплати і робив прихований секвестр бюджету у грудні? Це відповідь дуже проста, тому і дуже коротка. Дуже коротка, тому що долар слабкіший, ніж заплановано у бюджеті. Відповідно, перераховане імпортне мито по новому курсу принесло приблизно на 50, ну, на 36 мільярдів, якщо не помиляюсь, доходів більше. Але в листопаді вже не бюджет і зробили мінус 20 мільярдів по надходженням, саме враховуючи курс долара. Так, а потім ще й обрізали виплати, тому що не зібрали те, що мали бути. Так, зібрано менше, але перша основна причина – це нижчий курс долара і прив'язані до нього і мита, і податки. Ви знаєте, на вашу сварку можна дивитися і дивитися, але рамки нашого формату диктують мені, що зараз я маю оголосити невеличку рекламу. Вам я дякую за цю розмову, а подробиці тижня ми продовжимо після короткої реклами.